Кіпер спокійно віддав пас на Годунова. Годунов помиляється і м'яч у серці воріт Фієста. Кіпер спокійно віддав пас на Годунова. Зараз у Прокопенка і порушена правила проти Вороб'я. І відразу жовта карка за срив атаки. М'яч Сукоцький отримує, все ж таки проходить, і кожен майданчик пробував, задавав. Все ж таки це був пас. Там Фуга отримує, навішує на Ігнатова і голкіпер розганяє атаку, йде на Яковенка. Удар Яковенка з дальньої відстані від голкіпера і добивання від Нагорного. Не вдається Нагорному відразу. Від захисника Дніпра Сопко навішує в центр на Крупину. Крупина пробиває і попадає в руку, і це є пенальт. Правська, сильний удар. І переграє Журавський Багдасарова. І 2-0 на користь Дніпро. Правська, сильний удар. Кона Холодкова. Холодков пробиває і ледь не, Марченко не попав в м'яч. Синявський виграє цю боротьбу, чудово закидає на хід Крупині і Качуб ледь не забиває в свої ворота. Калинувався пробити, Юрченко чудово зараз передає на Сопка і Сопков помиляється і зараз гарно зіграв у захисті. Але все ж таки забирають м'яч гравці Фієста. Фуга під удар, далекий удар і повз ворота. Гарно цей раз. Аби куди віддав, що в ситуації у нас Фуга. Сопко. Проходить все ж таки Сопко і буде удар і забиває Сопко. 3-0 на користь Дніпра. Чудові індивідуальні дії Ростислава, обіграв за пів. Аби куди віддав, що в ситуації у нас Фуга. На Фугу. Вішує, пробиває навіть Фуга, але марно, з такої далекої відстані нас скидає в центр на Журавського далі, але там Прокопенко перший на м'ячі виграє цю боротьбу. Незрозуміло, що зараз творить свою. І відібрають зараз гравці Дніпра, що й пробивають по воротах Фієста. Достає цей м'яч Прокопенко, скидує в центр, наприклад. Яковенко перехоплює, пробиває і від гравця Дніпро м'яч залишає. Допомагає відборі. Сухоцький обігрує зараз Марченка. І не вдається зараз Яценко нічого. Нас вражає. І забиває гол у нас в цьому матчі Журавський. Чудово виконує. Нас вражає. Яценко навішує на Яковенка, і Яковенко все ж таки випригує вище. 3-4 хвилина у нас іде
другого тайму. Навіс. Пробивають її, все ж таки гол. Яценко забиває, м'яч сі сіворіт. Четверта хвилина у нас іде другого тайму. Навіс. Крупину і там Прокопенко програє цю боротьбу. Крупина виграє, буде удар по воротах. Так і є, але пас віддавав Крупина все ж таки і там. Колісніченко кидає в пас на Яковенка, чудово, Яковенко обходить Юрченка, підіграє, і це буде штраф пенальті. Так і є, збивають зараз Яковенка в карному майданчику, Яковенко буде сам виконувати 11-метровий. І в голкіпера попадає зараз Яковенко, зараз хладнокровно зіграв грок. І все, в нас завершився матч перемогою Дніпро. Чудово, вітаємо команду. 4.